Спілка ветеранів Афганістану металургійного району. День особливий, як ніколи. Клюєв Віктор Ніколаєвич. Віктор Ніколаєвич, льотчик, авіатор, орденоносець, учасник бойових дій. В настоящее время, можно сказать, за такие подвиги, какие в Афганистане, уже получил бы героя Украины, это точно. Віктор Миколаєвич – досвідчений пілот, який під час війни в Афганістані з повітря допомагав наземним військам пробиватися через скелі на Гардез. Під час спецоперації його завданням було вистежити вогневі позиції противників за допомогою опудал, які скидали з військового літака з парашутами, аби потім нанести удар у відповідь. Огневые точки противника, которые не сидели, они сидели в норах. Вот отодвинул камень с норы, засандалил и опять закрыл, и не видно его где. Генерал сказал, чучела наделать и чучела выбросить. Духи увидят, что парашют падает и будут стрелять. И в это время наши истребители-бомбардировщики, которые будут выше тебя, долбанут по их позициям. Тем самым мы поддаем огневые точки противника и поможем сухопутным войскам пройти на дорогу, пробить дорогу на Гардез. Всі медалі, якими нагородили членів спілки ветеранів Афганістану металургійного району, були виготовлені за спеціальним замовленням криворізького нардепа Костянтина Усова. Голова місцевої громадської організації звернувся до приймальні парламентаря по допомогу. Та вже за лічені дні депутат передав відзнаки військовим під час особистої зустрічі і запевнив, що афганці завжди можуть розраховувати на його підтримку. Ми раді допомогти, ми завжди з вами. Це знак уваги, знак уваження. Він не останній. Вы можете на нас рассчитывать. Всегда. Я спасибо большое. Мы вас сюда поддержим. Спасибо. Спасибо. Я ранее не был знаком с депутатом, только встречались на мероприятиях, скажем там, вот, 9 мая в прошлом году, летом еще на каком-то мероприятии. Человек, в общем-то, открыт. Мы не знали, честно говоря, что ожидать. Думали, що як-то це все пройде більш формально, ну, на самом деле, ми дуже раді всі. У команді Костянтина Усова кажуть, не могли залишитися осторонь, коли до них звернулися афганці. Адже серед ветеранів дуже багато людей, про яких вже при житті складають справжні легенди. Звісно, Костянтин Глібович не залишився осторонь даного питання і посприяв закупити необхідні нагороди. Особисто передав їх голові спілки під час зустрічі з ветеранами. У команді Костянтина Усова кажуть, це лише невеличка спроба приділити увагу тим, хто заслуговує бути почутим. Адже кожен з воїнів – це невід'ємна частина нашої історії. Олег Єрмолінський, Микола Нечепуренко, Микита Бондаренко. Перший міський.